Щойно завершився матч між командами Фенікс Академ. 2-1 перемога Фенікса. Вітаємо вас з першою перемогою в цьому році. Дякую. Хороший матч продемонструвала ваша команда, але знову десь зайві емоції від Бена в першому таймі могли призвести до того, що по хорошій грі могли втратити очки. Що скажете по цій грі? Дякую супернику за ігру. Вважаємо, що їм повезло, що ми навіть у меншості грали краще, що у нас було більше моментів. А коли склад зрівнявся, то ми фактично мали вже закінчувати з таким рахунком, щоб вже не було б хвилювань, навіть якби ми пропустили цей один гол. Гра була бойова, з емоціями, безглуздою червоною карточкою Бена. Ну, головне, що є перемога. Як так мовити, гра забудеться, як наша, так і Академа, тому що ми вже гри 4 показуємо, хорошу якісну гру, просто не везло. Цього разу вже повезло Академу, хоча вони доволі сильна команда, що вони програли з маленьким рахунком. Добре, дякую вашій команді, вітаю з перемогою.